Тепер хочуть каналізувати Шмигаля, далі поставити якогось Іванова, Петрова, Сидорова, а прикриваючись ними, продовжують свої справи. Разом з відставкою прем'єра, у відставку і на дострокові парламентські вибори повинна йти Верховна Рада. Вони формували ці уряди, вони несуть повну відповідальність за ці уряди, за їхню політику. Вони підтримали бюджет уряду, вони підтримали законопроекти уряду. Тому у мене логічне питання, чому Шмигаля у відставку, а Верховну Раду не відправляють на дострокові вибори? Це спосіб уникнути відповідальності. Спочатку президент розказує, що він за все в країні відповідає, хоча перелік його повноважень чітко прописаний у 106 статті Конституції, і він не має права виходити за межі цих повноважень, які чітко вказані. І держава у нас парламентсько-президентська, да. Так? Але президент у нас за все відповідає, а потім, коли виявило, що треба на когось писати високі тарифи, то звільняють Шмигаля. А чого Шмигаля, а не Коболєва? А чого не Коболєва, а не дострокові вибори Верховної Ради? Тобто це намагання прикласти відповідальність. Головне питання, а українцям краще буде? Яка різниця українцям, яке прізвище прем'єр-міністра? Українцям важливо, які ціни в магазинах, які ціни в аптеках, які ціни, сума в їхній платіжці, і який план дій, що ця влада збирається робити. Якщо вони кожні півроку будуть міняти прем'єр-міністрів і урядів для того, щоб просто вигравати час, то від того платіжки менше не стануть. Для того, щоб були менші платіжки, треба змінити бюджет, передбачити реальний обсяг субсидій тим сім'ям, які потребують ці субсидії. Треба інвестувати у збільшення видобутку власного газу, припинити купувати російську електрику, яку почали купувати з нового року, і зупиняються наші станції, тому що йде російська і білоруська електрика. Треба інвестувати кошти в енергомодернізацію, у реконструкцію житлово-комунального господарства, в оновлення житлового фонду. От що треба робити. А вони міняють уряди, міняють ще щось, але не міняють, по суті, нічого, ситуацію на енергетичному ринку, яка б дала можливість реально знизити тарифи. От зараз злякалися, що піднялися тарифи, ввели ручне регулювання на 2-3 місяці. Після цього знову відпустять це. Наступна зима дуже швидко. Пам'ятаєте, Крилова? Літо красне пропіло, глянуся не успіла, а зима спішить в глаза. Наступна зима швидко знову буде. Що наступною зимою буде? Які платіжки будуть наступною зимою? Де стратегія енергетичної незалежності країни? Де стратегія радикальної зміни економічної політики? Де стратегія збільшення видобутку власного газу, вугілля і електрики для того, щоб повністю забезпечувати себе енергоносіями, щоб не платити мільярди доларів за імпортний газ, за імпортну електрику, за імпортне вугілля, щоб ці мільярди доларів працювали на робочі місця українських енергетиків, українських шахтарів, українських газовидобувників. Коли я слухаю плани Китая на 2070 рік, тобто на 50 років вперед, коли я читаю про 20-30 років Великобританії, які вони прораховують, що у них яка ситуація буде, то, знаєте, це як з іншого світу. У мене враження, що ми знаходимося в зазеркалі, тому що ми не знаємо, що буде навіть завтра. Ми не знаємо, що буде навіть дивіться, завтра. Дивіться, ми насправді знаємо, що буде завтра. Ми знаємо, що завтра буде дуже погано, якщо нічого не міняти в цій країні. Ця країна, по-перше, розвалюється внаслідок цієї політики влади. По-друге, економіка летить до локдауну. Ми втрачаємо робочий клас, ми втрачаємо кваліфіковані кадри, ми втрачаємо науковий потенціал, медичний потенціал, викладачів і так далі. От що буде завтра. Я знаю, що буде завтра. І тому я пропоную зупинити цю політику. І ми знаємо, що треба робити. І коли ви наводите приклад Китай, Британія, подивіться бюджет Євросоюзу. Вони приймають на 7 років бюджет Євросоюзу. Вони як мінімум на 7 років вперед знають, як вони будуть витрачати кошти. А в нас уряд міняється, міняють тут же видатки, під себе малюють бюджет, щоб розікрасти гроші. У Прилуках школу не могли добудувати, тому що помінялася влада, я вибив гроші, прийшли зелені, зняли 10 мільйонів із Прилуцької школи. На 2 роки затормозили введення школи в експлуатацію. На Буковині ми починали будувати школу, тільки в минулому році накрили, хоча мали б уже ввести її в експлуатацію. Чому в ручному управлінні керують бюджетними коштами? Тому що це можливість займатися корупцією, можливість отримувати откати і можливість вирішувати свої питання. Тому, щоб знати, що буде завтра, повинна бути стратегія, повинен бути чіткий план, повинно бути розуміння того, що треба робити, як робити, і головне усвідомлення, що ми повинні робити для себе, для України, для відновлення економіки.
фабрики, для робочих місць українців, а не ждати, коли нам із-за кордону розкажуть, що ми маємо робити. Деревину віддай, землю продай, людей віддай, зарплати піднімати не можна, тарифи піднімати треба, а чим їх платити, ніхто не розказує.